Нагадаю, що списано близько 4 мільярдів доларів, це без урахування процентів, які ми повинні були заплатити. І перекладено на 4 роки виплата тіла кредиту. Протягом цих півтора року мало хто сподівався, що фінансово-економічна система держави виживе. Але ми виплатили всі борги, які не ми брали. Це стосувалося як внутрішнього, так і зовнішнього боргу. І ми не допустили дефолт України. Я вкотре нагадаю, що Російська Федерація не взяла участь в комітеті кредиторів і росіянам визначатися, яка подальша доля їхнього боргу. Ми визначились, що цей борг повинен бути реструктуризований. Ми запропонували умови, інших умов, а тим більше кращих умов для російського боргу не буде. Тому нехай росіяни визначають подальшу долю кредиту, який вони давали Януковичу за непідписання угоди про політичну асоціацію з Європейським Союзом. В світі дуже динамічно змінюється ситуація, і ми про це вчора говорили з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду. І багато залежить від того, яким чином будуть розвиватися глобальні світові економіки. Ті виклики, які зараз з'явилися в Китаї, в Індії, і Казахстан, Росія, Білорусь і інші країни, безпосередньо впливають також на Україну, так як Україна є частиною глобальної світової економіки. Саме тому ми зібрали сьогодні для того, щоб оцінити всі вірогідні ризики, які можуть бути, і знайти відповіді на ці ризики, щоб бути до них готовим. Ключові завдання, які будуть стояти у нас, це, звичайно, збереження помірного рівня інфляції. Тут треба дуже багато зробити для того, щоб запровадити реальне інфляційне таргетування і валютно-курсова стабільність у фінансовому і банківському секторах.